Просто його витерти треба, та й все. Він просто від пальців, він від бітки чуть-чуть, але то нічого страшного. А, ну, я, ну просто відео не качественне. Букви, цифри, все є. Тут, ну, надписи тут все є. Ага, тут да. Нічого не стерти. Да. Зараз, секунду. Зараз. Бачите, добре? Да, вижу. От він запускається. Тут є кнопка Stop, Play. От я запустив. Перемотка. Є перемотка, є біля. Що перемотуєш поступово, є що зразу, на дубль. Ну, я понял, да, это нормальная функция, да. Він досить, ну, він має в собі потужності велику, його можна використовувати як підсилювач. Да, в смысле, он может работать как усилитель, что ли? Так. Тут колонки, вони його навіть не витримують, не за слабенькі ці колонки, що я зараз включаю. То від комп'ютера. Колонки за слабенькі, йому треба сильніші колонки. Ні, так подождите, можна прямо к нему колонку подключити, да? Так. Я собі так думаю, бо зараз то колонки стоять від комп'ютера. Я понял, да. Там є, зараз кажу, така широка штучка. Ну я не знаю, що тут таке. Я б тим не шар. Я понял. Хорошо. А скажите, ниже что-то у вас стоит? Ну, підсилювач степ. Степ 103. А, степ, да? А, все, я понял, да. Я понял, хорошо. Я тоже его думал продавать, але поки що не продаю, передумав. Ну, працює все, пауза, то ще якісь функції є, ну я не розбираюся, там, короче, то тим шарить, то він то розбирається. Тут... Ну, я понял, хорошо. Open, close, display, auto, speaking, чи що тут таке, repeat, memory. Да, это по-английски написано там, да. Да. Ну, в общем, к нему можно прям колонки подключать, и он будет играть, да? Ну, я не знаю, чи самі колонки. Напевно, я не знаю. Я тут підключив від комп'ютера, щоб активні колонки. Він робить. А, понятно. А от самі, ну, я не знаю. Все. От тих колонок, що я вам замало, значить, в ньому, ну, самий вихідний звук, великий, сильно. Ну, просто треба мощніші колонки, напевно, щоб. Бо я даю повний звук, то колонки ці не просто починають вже храпіти. Ну, колонки вже слабі, да, я понял. Так, колонки слабі. Самий всередині, напевно, що це. Ні, усилитель в ньому хороший, да, вже стоїть. Ну. Да. Я дивився відео на Ютубі, там теж хлопці мають, але вони мають отакий, і там ніби тройка якась стоїть, що там... Эквалайзер ще теж від тої фірми, ще щось там є. Ні, ну эквалайзер, да, это сильно, конечно, да. Ну теж від тої самої фірми, там називається, Сансуї, чи як? Тож, ну, частенько він грає. Да. Та єдине кажу, кришка, вона, ну, заїдає. Ну, то нічого страшного, да. Ножичком. Да, у меня ножики есть, если что, я выковыриваю, да. Хорошо, добренько, давайте мы вообще с вами... Ну, я бы не радил, потому что если вы ножиком, то вы просто поцарапаете. Лучше скрыть и подивиться, что, может, там шестерня где-то съехала, может, что. А, ну, может. Что вы в тим разумеете? Я не хочу лезть, лучше... Грає. Я что знаю. Да, я понял. А вы в нем крышку снимали, да, там шестерни есть какие-то, да? Так, там є шестерні. Ну, там обично функція така, як в DVD, що шуфляда заїжджає, виїжджає. Я просто відкрив, подивився і закрив назад, бо я втім не розумію, на що я буду лізти, що полом. Потреба людини, яка втім хоч поняття, хоч трохи має. Ну, хорошо, да, добренько. Грає, все нормально.
Все, я увидел, спасибо большое. В общем, я сейчас с вами созвонюсь тогда. Хорошо, добренько, по телефону. Может, я найду разом с тем диском CC-кейдж. Да, CC-кейдж, да, люблю. Не подобается, например. Да, мне тоже CC-кейдж нравится. Писать да. Очень бы был признателен. Да, если... да, отлично, Добренько, якщо да, щось... хорошо, CC-кейдж вообще люблю, да, спасибо большое. Все, я с вами сейчас созвонюсь. Большое спасибо.